Великий Дальник, заможнє село в передмісті Одеси, давно привертає злодіїв, але в останній час розбійники влаштували тут справжній терор. Заради грошей людей б'ють та навіть катують, а останній напад закінчився смертю одного з місцевих. Олегу Цуркану було 48 років. Чоловік працював на ринку 7 кілометр. Заробляв непогано, навіть накупив на приватну двоповерхівку, де жив з жінкою та дітьми. Розбійники напали на будинок Олега у 3-й ночі. Після довгих тортур в нього не витримало серце. Дитину тащать з кроваті за ноги і говорять, що ми зараз будемо насилувати. Як може в отця не лопнути серце, ви мені скажіть? Як може бути? Нападники кілька днів стежили за майбутньою жертвою, знали усі входи та виходи, навіть розташування кімнат. До будинку забралися через вікно. Їх було четверо. Всі в балаклавах, і строїтельні перчатки, топор новий, пістолет. Родичі Олега розповідають, вдома у нього майже не було готівки, але нападники вирішили, чоловік приховує від них гроші, і почали катувати господаря розпеченою праскою. Дубиною били. Потім утюг включили, палили, де деньги, ми вам все дали. Ну а далі все, що було. Місцевому автомайстру Миколі пощастило більше. Він вижив після нападу розбійників. Відбувся проломленою головою, але втратив усі заощадження. Жінка був вдома. Я вийшов, об'ясняю, сарай вийшов, вони мене там ударили, скрутили, повалили на землю і один залишився сидіти, коротше. Ті два в хату пішли, так же само. Жену почали збивати, коротше, побили ноги, руки, синяки, гематоми і, коротше, отакі діла. В поліції розповідають, за весь 15-й рік розбійники нападали на мешканців Дальника 4 рази, а з початку 16-го нальотчики вже тричі атакували місцевих. При цьому, начебто, в селі діє одразу кілька банд. Общого почерка дійсно не просматривається. Чому? Тому що порядок входа в дом, порядок там, каким образом було совершалось это преступление, количество людей, їхні приметы, їхня одежда, нету там у них между ними общего в этой части. Грабежи такі жорстокі з побоями людей, то есть населення повністю беззащитне, совершенно беззащитне, то есть власти ніякої, получается за свої ж аналогії людей, що їх грабить і вбивають, в такому плані получается. То есть надежди нет ні на власть, ні на государство, ні на міліцію. Мешканці села на поліцію скаржаться, але водночас намагаються правоохоронцям допомогти. Чоловіки вже долучилися до нічного патрулювання. Ми вирішили організуватися самі. Тобто охотники, не безразличні люди організовуються, патрулюємо по вулицям, патрулюємо в дежурній частині. Здесь сидит один наш гражданский человек, одного садим в ГАИ, бывшую ГАИ машину. Спіймати когось на гарячому громадська ініціатива поки що не допомогла, однак мешканці Дальника сподіваються, їхня активність хоча б відлякає злодіїв подалі від рідного села.